млинці, традиційні українські обряди та спалення солом'яного пудала. Курсанти університету внутрішніх справ сьогодні святкують масляну. Дівчата, чим пригощаєте? Доброго дня, ми з вас будемо пригощати сьогодні всім. Млинці з джемом, млинці з вареники. Смачні, гарні. Гарні вареники. Пригощається і курсант першого курсу Юрій. З усього різноманіття страв куштує млинці. Таким кожен день нас не годують, тому смачно. Кажуть, служба служби, а блини по розпорядку. Ярмарок щедрий на традиційні українські страви. Курсанти кажуть, доклали зусиль, аби стіл ломився від наїдків. Кожен думає, що купити, що покласти на стіл, щоб ярмарка була цікавою, різнокольоровою, щоб представити свою групу якнайкраще. У святковій програмі внесок і викладачів університету. Ми намагаємося показати нашу прекрасну, гарну Україну, її барви, її різноманіття. Тому сьогодні і столи підготовлені, які представляють і захід, і схід, і центр України, і все це в кулінарних виборах, виробах наших студентів. У гості до курсантів завітали учні дніпровських шкіл. Разом вони смакували млинці, перетягували канат та водили хороводи навколо святкового опудала. А поки солом'яник палав, у їдальні університету насмажили ще млинців. Ними пригощали всіх охочих. Ось так з розмахом майбутні правоохоронці відзначають масляну вже п'ятий рік поспіль. Кошти, зібрані під час цьогорічної святкової акції, передадуть у дитячі будинки області. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».